Доброго дня, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні познайомимося з філософською спадщиною давньогрецького мислителя із Абдер Демокрита. Роки життя близько 460-360 до нашої ери. Про життєвий шлях Демокрита відомо не більше, ніж про інших. З юної пори Демокрит з великою уважністю та рідкісною зосередженістю вивчав вчення попередніх філософів. Його природознавчі погляди формувалися під впливом мілетців, а власне філософський світогляд Демокрита формувався під впливом Піфагора. Однак вирішальний вплив на становлення філософських поглядів Демокрита здійснив філософ Левкіп, який прибув із Мілета. Демокрит став його вірним учнем, сприйняв від нього і розвинув далі атомістичну систему. Усе життя Демокрит прагнув до мудрості. Про що свідчать такі легенди? Коли помер його батько, то Демокрит відмовився від землі, маєтку, рабів, віддавши їх братам, а собі лишив лише гроші, якими скористався у восьмирічних подорожах до країн Близького та Далекого Сходу. Після повернення на батьківщину Демокрит був надто збіднілим, внаслідок чого проти нього була порушена судова справа за розтрату спадщини, що Абдерським полісом розглядалось як тяжкий злочин, оскільки син не примножив батьківської спадщини. Від тяжкого покарання Демокрита врятували його наукові твори, якими він збагатив духовні цінності Елади. Онтологічні погляди Демокрита. Демокрит виходив із тези, що ніщо не виникає з нічого і не перетворюється в ніщо. Якби у світі не було чогось стійкого і незмінного, світ не утримався б і миті у бутті. Можна ділити і дробити речовину, але не нескінченно. Межа можливого поділу існує у вигляді атому, який є останньою неподільною частинкою світу, запорукою його незнищенності. З атомів утворюються світові стихії – вода, повітря, вогонь тощо. А з останніх – усе, що існує. Основні положення атомістичної теорії побудови Всесвіту такі. Вся природа складається з атомів. Друге, атоми мають кількісні властивості і не мають якісних. Третє, властивістю атомів є рух в усіх напрямах. Четверте. Атоми відрізняються один від одного формою, місцем знаходження. П'яте. Атоми рухаються в порожнечі, яка є матеріальною, як і атоми. Отже, в якості першоосновної рушійної сили
існування всього сущого, Демокрит приймає протиріччя між атомами буття і пустотою небуття. Демокрит стверджує, що атоми – неподільна, гранична, тверда, непроникнена, без будь-якої пустоти, нездатна прийматися відчуттям внаслідок малої величини, самостійна частинка речовини. Атом вічний, незмінний, тотожний самому собі. Всередині його не відбувається ніяких змін. І це тільки внутрішня, змістовна характеристика атому. Відповідно, є ще зовнішні властивості атомів. Це стосується передусім їх форми. Атоми бувають кулькоподібні, кутасті, бочкоподібні, увігнуті, випуклі тощо. Атомісти вважають, що число атомів нескінченне. Атоми також відрізняються за порядком і положенням. Кожен атом оточений порожнечею. Якісні уявлення про атоми виникають у суб'єкта в процесі взаємодії атомів і органів чуття. Отже, атоми – неподільні частинки матерії, незмінні та вічні. Знаходяться у постійному русі, відрізняються за порядком і положенням. Інші властивості – звук, колір, смак тощо – атомам не властиві, а існують лише умовно, не за природою самих речей. У цьому положенні Демокрита знаходиться початок вчення про первинні та вторинні якості речей. Із сполуки атомів засновуються тіла, а руйнування атомів призводить до загибелі тіл. Нескінченна множина атомів вічно рухається. У порожнечі атоми рухаються завдяки придаманній їм силі ваги. Так відбувається нескінченна множина народжених та помираючих світів, які не створені Богом, а виникають та знищуються природним шляхом за необхідністю. Кожна річ виникає і розвивається через причинний зв'язок і необхідність, говорив Демокрит. Теорія пізнання Демокрита. У теорії пізнання філософ доходив до припущення подвійного роду якостей об'єктів, що пізнаються. Якостей справжніх, притаманних самим об'єктам, і якостей уявних, залежних від нашої здібності чуттєвого сприйняття – колір, смак, запах та інше. Від тіл відділяються тонкі оболонки, тобто ідоли, образи речей, які діють на органи почуттів. Чуттєве сприйняття – головне джерело пізнання, але воно дає лише темне знання, яке стає можливим за допомогою розуму і веде до пізнання сутності світу, атомів та порожнечі.
Цим Демокрит ставив проблему співвідношення почуттів і розуму в пізнанні. Демокрит стверджує, що чуттєва картина недовільна. Однакові атоми, впливаючи на нормальні людські органи почуттів, завжди породжують одні і ті ж відчуття. Водночас Демокрит усвідомлював складність і трудність процесу досягнення істини, дійсність у почині. Тому суб'єктом пізнання може бути лише мудрець. Мудрець – міра всіх існуючих речей. За допомогою відчуття – міра сприйманих речей, а за допомогою розуму – міра осягнутих речей. Методологія. Демокрит вважає, що всі процеси в природі є продуктом суперечності між атомами і порожнечею, як умовою можливості їх руху. Послідовно проводячи цей детерміністичний принцип, Демокрит дає матеріалістичне пояснення походження космосу із спонтанного вихрового руху атомів. З позиції атомістики Демокрит тлумачить сутність функції психічних явищ, зводячи душу і усі розумові процеси до руху і асоціацій особливих вогнеподібних атомів, що відзначаються тонкістю, легкістю та інтенсивною здатністю проникати будь-куди. Атомістика Демокрита була в значній мірі метафізичною, оскільки абсолютизувала ідею дискретності і допускала наявність останньої незмінної сутності матерії. В існуванні різних первинних мікрооб'єктів вона бачить прояв закону переходу кількісних змін у якісні. Демокрит зберігав відмінність знань чуттєвого та інтелектуального. Він стверджував, що почуття – недосяжне безпосереднє осягнення буття атомів. До переконання в існуванні атомів і до визнання притаманних їм властивостей приводить лише розум. Розробляючи в деталях вчення про пізнання, Демокрит розробляв і вчення про критерії логічного мислення, тобто питання логіки. Проблема людини. Оригінально пояснює проблему людини і більше того, виникнення життя Демокрит. Він стверджує, що життя виникло із неживого, без ніякого творця і розумної мети. Демокрит визначає людину як тварину, яка від природи здатна до навчання і має у всьому своїми помічниками тіло, розум і гнучкість мислення. Людська душа – це сукупність атомів. Необхідна умова життя – дихання, яке Демокрит розумів, як обмін атомів душі із середовищем. Залишивши тіло, атоми душі розсіюються в повітрі, і ніякого загробного існування душі
не існує і бути не може. Згідно Демокриту, тіло людини виникло з води. З води і бруду, без усякого творця і розумної мети. Поряд із усіма іншими видами живого. Ідея органічної єдності, органічної еволюції в Демокрита була відсутня. Людина відрізняється від тварин лише тим, що вона одержала у долю більше теплоти, тому що матерія, з якої складається її тіло, є більш чистою і краще вбираючою в себе теплоту. Вона вібрала у себе і деяку кількість більш божественної природи. Тому в ній є розум, і вона може досліджувати суще. Атоми душі чи розуму є скрізь, навіть у мертвих предметах каміннях. Однак Демокрит вважав, що не тільки матеріальні предмети і явища мають атомну будову, а й душа складається з атомів, які, але на відміну від тих атомів, які складають матеріальний світ, атоми душі психічних процесів більш тонкі, делікатні, набагато дрібніші і рухаються значно швидше, ніж порошини, а особливо кулясті атоми, з яких складається душа. Демокрит говорив, немає нічого дивного в тому, що душа невидима, хоча вона і є тіло. Душа рухає і оживляє людину, тільки будучи в зв'язку з її тілом. І оскільки це тіло здатне отримувати ці дрібні і рухливі атоми у порах організму, де вони чергуються з іншими атомами тіла. Атоми душі особливо концентруються в порожничах мозку, і тому в ньому центр розуму, з інших джерел у серці. Можливо, Демокрит визнавав не один центр розуму. Нерозумна частина душі розсіяна по всьому організмі. Більше усього вогнених атомів у повітрі, яке є джерело поповнення атомів душі. Проте Демокрит передбачав сучасні досягнення науки, що відкрили складну будову людського мозку і фізіологічні основи психіки. Стосовно думок Демокрита про суспільство та суспільний розвиток. Демокрит, по-перше, вніс у поняття культури ідею розвитку. До Демокрита думка ця висловлювалася як думка про зміну природи. Починаючи з Анаксагора, була відкинута ідея про поступовий розвиток органічного життя, про походження тварин, про появу людини з рибоподібних істот. Ксенофон та інші збагатили думку про зміни в природі своїми спостереженнями над залишками, які знаходили в наш час вдалині від моря і на великій висоті. Анаксагор підкреслював думку про те значення, яке в розумовому розвитку людина мала рука, про застосування руки в якості знаряддя технічної дії. Однак ні у кого з цих попередників
Демокрита, ми не знаходимо, що ще ясного поняття про розвиток людської культури, матеріальної та розумової. По-друге, нове вчення Демокрита про культуру, окрім вчення про розвиток, думка про те, що рушійною силою цього розвитку були потреба і користь, тобто придатність до задоволення потреби. За Демокритом вперше і сама велика з усіх потреб є добування їжі для того, щоб існувати і жити. Друге місце займає потреба у житлі. Третє – в одязі. Матеріальна потреба тлумачиться у Демокрита як постійно діюча коренева причина змін, які проходять в розвитку суспільства. Однак безпосереднім приводом до виникнення цих змін Демокрит вважає усвідомлення людьми користі для їх життя від нововведень. У вченні Демокрита думка про матеріальну причину змін, яка приводить до розвитку суспільства, схожа з думкою про роль усвідомлення користі в житті суспільства. Одним з перших давньогрецьких філософів Демокрит зробив спробу пояснити походження суспільства і держави, виступив засновником договірної теорії походження держави в європейській суспільно-політичній думці. Демокрит розвивав гіпотезу про самостійний історичний прогрес людей від звіроподібного стану до цивілізаційного. У Демокрита люди до усього дійшли власним розумом. З точки зору Демокрита, люди вийшли з природи, яка була їхньою колискою. Спочатку жили неупорядковано тваринним життям. Щоб вижити, ходили на пашу, збирали трави і плоди дерев. Коли на них нападали звірі, люди об'єднувались, допомагаючи один одному і створюючи перші колективи. У процесі життя вони отримали певні знання, навички щодо виготовлення засобів існування. Матеріальна скрута спонукала до різних винаходів. І так від павука люди навчились виготовляти тканину, від ластівки будувати житло. Людина за Демокритом була беззахисна перед природою. Щоб запобігти взаємній ворожнечі, люди об'єднувались, встановлювали закони, домовившись про обмеження своїх прав. Так виникла держава, що мала еполісну форму грецької рабовласницької демократії, вірність яких уявлялася Демокриту одним із найвищих політичних та етичних принципів. Тобто суспільство та держава виникли як необхідне. Декілька слів про аксіологічні погляди Демокрита. Найголовнішим, що є в існуючому світі, Демокрит вважав найдрібніші складові елементи, які утворюють всі тіла – атоми. Найбільш цінною справою свого життя Демокрит вважав науку, про що свідчать його висловлювання, що одному причинному поясненню він надає більшого значення, ніж володінню персидським престолом.
Демокрит приймав гарячу участь у дискусіях про цінність та чесноти людини. Він чітко розмежовував, навіть протиставляв так звані тілесні блага та задоволення і душевне благо, яке вважав божественним. Не тілесні сили і не гроші роблять людей щасливими, а правота та різностороння мудрість, підкреслював Демокрит. Тілесна врода людини за Демокритом є дещо скотоподібне, якщо під ним не криється розум. Щастя Демокрит вбачав у доброму стані душі, її незворушливій гармонії, симетрії, безстрашності. Усі ці якості та прагнення душі Демокрит позначав поняттям про найвище благо. Демокриту належать такі влучні висловлювання на тему безглуздості та неосвіченості. Дурням краще підкорятися, ніж керувати. Ні мистецтва, ні мудрості не можна досягти, якщо не вчитися. Чим менш варті дурні громадяни втримали почесні посади, тим більше вони стають неохайними і переповнюються безглуздістю та нахабністю. Безглузді прямують до користі, яка доставляється щасливим випадком. Ті ж, хто знає цінність, такої користі прагнуть, яка доставляється мудрістю. І на закінчення праксіологічні погляди Демокрита. По своїм політичним поглядам Демокрит був представником античної демократії, супротивником рабовласницької аристократії. Зневажливо ставився до існуючого в Греції рабовласницького політичного та соціально-економічного устрою. Упродовж свого тривалого життя Демокрит написав близько 70 праць з самих різноманітних галузей знання – фізики, математики, риторики, медицини та філософії. Підводячи підсумки повідомлені про Демокрита, варто зазначити наступне. Перше. Прагнучи до мудрості, Демокрит подорожував до Індії та Китаю і, звичайно, був обізнаний з індуїзмом та даосизмом. Тому я припускаю, що його атом є не що інше, як запозичення давнього індійського поняття дхарма. Друге. Значним досягненням Демокрита є положення про те, що причиною руху є протиріччя між атомами буття і пустотою небуття, яке розглядалося з непослідовно-діалектичних позицій. Третє. Стосовно питання, до якої філософської школи мав бути віднесений Демокрит, тоді такого питання не існувало. Демокрит був самостійно мислячою людиною. Він сприймав все, що відповідало критеріям істинності та справедливості. Четверте. Залучення мислителів до тої чи іншої філософської школи є питання швидше теоретичне, розв'язання якого має сприяти більш конструктивному, поглибленому і всебічному розумінні діалектики предметів, явищ і процесів в оточуючому нас середовищі.
Пятым. Демокрит приймав активну участь у політичному житті. Про що свідчить той факт, що в Абдерах була виготовлена серебряна абдерська монета з гербом цієї держави і написом «За Демокритом». Дякую за увагу, на все добре, до побачення.